людина поранена унаслідок атаки російських військ по Сумах. Як повідомили в обласній адміністрації, вночі російські війська завдали ракетно-авіаційного удару по об'єктах інфраструктури. Один з районів міста – Веретенівка – наразі без світла, зазначив очільник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. У місті пошкоджена лінія електромережі. Чи вистачає потужностей в українській енергосистемі в умовах постійних обстрілів, розпитаємо заступницю міністра енергетики Світлану Гринчук. Вона зі студією наживо. Вітаю вас, пані Світлано. Тож, яка оперативна ситуація наразі і чи плануються відключення світла? Доброго дня, шановні українці. На сьогодні, на 13 серпня, у нас не заплановано застосування графіків відключень. Ситуація в енергосистемі на зараз є стабільною, хоча, звичайно, залишається складною, адже й триває одна з наймасштабніших ремонтних і відновлювальних кампаній практично на всіх об'єктах генерації, а також на об'єктах передачі електроенергії. І нагадаю, що з весни цього року ворог зруйнував більше 9 гігаватт потужностей. Тому, звичайно, енергосистема залишається дуже чутливою до будь-яких чинників, як до внутрішніх, будь-які неполадки на енергетичному обладнанні, так і зовнішніх. Це і додаткові пошкодження через обстріли, які ми маємо практично кожного дня, особливо в прифронтових регіонах. На жаль, наші об'єкти також потрапляють під обстріли, і це значно впливає також на загальну роботу енергосистеми, ну і, звичайно, погодні умови. Тому, не дивлячись на те, що зараз не спостерігається, не відбувається графіків відключень, ми все-таки просимо наших споживачів, як промисловість, так і побутових споживачів, ощадливо користуватися електроенергією. Особливо це стосується в ранішніх пікових годин навантаження з 7 до 11 та вечірніх з 17 до 22. Це значно допомагає роботі енергосистеми і нашим енергетикам підтримувати енергетичну систему в стабільній роботі. За минулу добу наші енергетики, крім постійної роботи над ремонтами і відновленням, які були завдані російськими атаками з весни цього року, також відновили електропостачання для більше як 13 тисяч споживачів, які були знеструмлені внаслідок нещодавніх пошкоджень через бойові дії. Що стосується загалом порушень роботи і населених пунктів, споживачів, які залишаються без електропостачання через бойові дії, різні технологічні причини, то на сьогоднішній ранок це 491 населений пункт. У неділю окупанти влаштували пожежу на Запорізькій атомній електростанції. Розкажіть, що відомо про її наслідки і рівень радіації у районі? Так, дійсно, дуже тривожні новини ми отримували з Запорізької атомної станції, де відбулася пожежа. І, на щастя, експерти Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ нарешті отримали доступ саме до градирні, де відбувалася пожежа, і змогли ознайомитися з наслідками пожежі, а також провести радіаційний моніторинг і в районі градирень, а також реакторів, і також підтвердили відсутність ознак підвищеного рівня радіації. І наразі МАГАТЕ на основі отриманих вже даних не може поки що зробити висновок щодо обставин загоряння. Далі продовжуємо з ними консультацію. Але також хотіла би нагадати, що ми зі свого боку, українська сторона, також постійно проводимо на доступні нам території аналізи щодо радіаційних викидів і скидів для того, щоб контролювати ситуацію, наскільки це можливо і на Запорізькій атомній станції. Ще раз хочу нагадати, що росіяни неодноразово вже ставили ситуацію на Запорізькій атомній станції за крок до настання ядерної катастрофи, і ми закликаємо наших міжнародних партнерів і працюємо дуже активно з МАГАТЕ щодо того, щоб цю ситуацію тримати спільними зусиллями під контролем, оскільки об'єкт ядерний – це відповідальність не тільки тієї країни, яка зараз контролює, в нашому випадку Росія повністю утримує контроль над ЗСЕ, відповідальність також і всього міжнародного співтовариства над тим, щоб змусити такі країни
країни, як Росія, країни-агресори, які використовують об'єкти енергетики для так званого енергетичного і ядерного терору практично всього світу, щоб змусити їх дотримуватися міжнародних правил, міжнародно визнаних правил щодо експлуатації і взагалі поводження з такими об'єктами. Дякую. Дякую вам за докладну інформацію. Про ситуацію в енергосистемі нам розповіла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук.